120 тисяч гривень – така ціна повноцінного життя 29-річного Дмитра Дранделуша з Вільшанки. Торік він втратив єдину рідну людину. Через тяжку хворобу померла мама. Улітку, пораючись по господарству, Дмитро впав і зламав ногу. Він потребує заміни кульшового суглоба, з бідою залишився сам на сам, тож просить усіх небайдужих допомогти зібрати необхідну суму. Уже за 2 місяці Дмитро Драндалуш живе в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Розповідає, сюди потрапив через безвихідь. Травма завадила запастися дровами на зиму. Я думав, що там ушиб, там, або там, чи забої, там, через тяження, а воно, скажімо, в ньому все хуже і хуже було. І больно, і неудобно, ну, і тяжко мені спати ночі, знаєш, тому що я не сплю. Це нормально. У те саме же ж там піти у душ там, або так вообще там чи постиратися. Нині Дмитро найбільше мріє вилікуватися. Каже, після операції обов'язково влаштується на роботу і створить сім'ю. Почну по-новому жити. Я хочу займатися спортом, щось добитися у своїй житті. Долею Дмитра перейнялися у центрі і оголосили збір коштів на операцію. Кажуть, чоловік добрий і роботящий, однак крім соцпрацівників підтримати його нікому. Постійно нам допомагає, постійно нам, якщо там, наприклад, носити відсів, я йому кажу, Діма, не бери, воно ж тяжко, тобі важко. Він, ні, я повинен допомогти вам, бери тоді насипай. Він бере той відсів, насипає, хлопці носять. Поставити чоловіка на ноги погодилися миколаївські хірурги. У нього є всі шанси на одужання. Дмитро обстежувався у лікаря в обласної миколаївської лікарні Алексєєва Миколи Івановича. За його рекомендаціями і за його випискою йому потрібна операція заміна кульшового суглобу, яка стоїть 120 тисяч. Якщо операцію не зробити, це просто інвалідність до кінця життя. Суглоба там повністю вже немає. Там одна, ну, нашими словами, залишилася каша. Дмитро Драндалуш сподівається на допомогу небайдужих. Добро обіцяє повернути сторицею. Якщо буде добре у мене, якщо буду мати можливість, так, я буду і допомагати так само людям. Реквізити для допомоги Дмитрові зараз ви бачите на екрані. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.